У Харківській міській дитячій лікарні номер 16 за кілька хвилин розпочнеться перший шкільний урок, адже відтепер важкохвора малеча, яка знаходиться тут тривалий час і намагається подолати недугу, зможе опановувати знання чи не з усіх предметів в унікальній школі супергероїв. Це буде як ознайомчий урок. Діти будуть сьогодні різновікові – перший, другий, сьомий, дев'ятий клас. Ми сьогодні поговоримо про мрії дітей, чого вони хочуть, ким, можливо, вони хочуть стати в майбутньому. Скомаровська викладає англійську в 70-й школі. Крім неї, з дітьми працюватимуть ще майже півтора десятка колег із цього ж навчального закладу. Дівчина зізнається, попри те, що раніше пройшла необхідні курси, аби зрозуміти, як комунікувати із маленькими пацієнтами, перед першим заняттям усе ж хвилюється. Моє навчання було з вересня. Психологічно, так, велика робота була проведена з психологом, як працювати з такими дітками, що говорити, що, можливо, не потрібно, як краще подивитися, як краще стати, як краще доторкнутися, і, може, взагалі не потрібно. Головне завдання таких уроків – не лише надавати знання, а й соціалізовувати малечу та відволікати від процедур та лікування, пояснюють у медзакладі. Тож і система оцінювання тут буде особлива. Загалом у школі займатимуться 17 пацієнтів. У подальшому для учнів створять окремий розклад і навчальну програму. Привіт всім! Я дуже рада вас бачити. Для кожного класу підготували і підручники. Усі вони відповідають сучасній навчальній програмі. У лікарні кажуть, отримали як букварі для зовсім маленьких, так і наукову літературу для більш дорослих учнів. Крім того, мають книжки для позакласного читання. Загалом, констатують, харківське видавництво подарувало близько сотні примірників. Ми передали підручники з 1 до 11 класу, робочі зошити, тобто це кілька десятків підручників, і скільки, крім того, ми ще й передали книжки для читання для такої невеличкої бібліотеці. На жаль, тут немає багато місця, куди можна поставити багато книжок, але і далі будемо допомагати, скільки потрібно, будемо надавати все необхідне для навчання. Круглов зазначає, харківська школа супергероїв стала першою, для якої від їхнього видавництва надали необхідну літературу. А загалом в Україні є 8 таких класів, тож у подальшому планують також постачати підручники їм. Та закликає волонтерів і посадовців також допомагати дітям, зокрема, постачати необхідну літературу, підручники та посібники. Ніколь Костенко, Андрій Барков, медіагрупа «Об'єктив».